ефірі програма «Сабан» на телеканалі АТР. У студії працює Олександра Сенько. Говоримо про те, що хвилює Україну і світ. І знову арешти за спробу захисту історичних пам'яток кримських татар. Вчора ввечері в окупованому Криму затримали кримську татарку Ельмаз Акімову, яка влаштувала одиночний пікет біля Ханського палацу. Про це повідомив адвокат Еміль Курбедінов у своєму Фейсбук. Обговоримо це з політологом Русланом Бортником. Доброго ранку, пане Руслане. От цей випадок для вас, чи є черговою демонстрацією ставлення влади окупантів до татар і до історичних пам'яток кримсько-татарського народу? Це більше швидше все загальний маркер ситуації на півострові. Хоча, за повідомленням медіа, насправді людина, яка вийшла на одиночний пікет, вона сама пішла в поліцію писати заяву на осіб, які вчиняли перешкоди їй до висловлення своєї думки, а конкретно порвали її плакат. Тобто і був складний в неї вибір між тим, чи написати заяву в поліцію на цих людей, які порвали її плакат, чи, можливо, самі бути оштрафовані, притягнені до адміністративної відповідальності за несанкціонований мітинг відповідно до російського законодавства. Тому ситуація така не критична, але загалом демонструє той рівень конфліктності, який склався на півострові, і ті проблеми серйозні з правами людини, які можуть мати місце. От у нас є можливість послухати Ельмаз Акімову. Власне, у нас є її синхрон. Прошу увагу. Ассаляму алейкум, Аддам Ельмаз. Я вышла сегодня с одиночным пикетом на территорию, вернее, возле территории Ханского дворца, чтобы высказать свое мнение касательно вопиющего вандализма, который маскирует под словом «реставрация», которая проходит на Ханском дворце. Мы уже увидели, что росписи повреждены, балки распилены и сняты, черепица вся вывезена и будет меняться на черепицу не ручной работы, заводскую. Наш памятник архитектуры XVI века разрушает самым скверным образом. Мы не можем молчать. И я не смогла молчать. Поэтому я приняла решение, что нужно выйти с одиночным пикетом. Это моя точка зрения, я так считаю. Саламс. А что впоследствии? От ми не можемо мовчати, зазначила сама активістка, і дуже смілива, як на мене, дівчина, тому що наважитись вийти і не тільки проти влади, і проти суспільства, яке досить суперечливе на території Криму, наскільки ми знаємо, досить різні настрої. По-різному ставляться до цієї проблеми, але в будь-якому разі кримський татарський народ має повне 100% право на визначення, скажімо так, параметрів цієї реставрації і без консультацій з ним. Тобто не можна реставрувати цей палац в принципі. Принаймні, Міністерство культури вже висловило свою ноту протесту і дуже занепокоєно з тим, що відбувається з історичною пам'яткою. І була думка запросити фахівців ЮНЕСКО. Як ви вважаєте, чи допустить російська влада фахівців ЮНЕСКО до цієї історичної пам'ятки? Оскільки Росія зацікавлена в будь-яких формах легалізації ситуації в Криму, то я думаю, що насправді вони можуть допустити фахівців і ЮНЕСКО, і інших міжнародних організацій, які займаються збереженням культурного надбання. Тому це єдиний можливий сьогодні спосіб якимось чином проконтролювати, яким же чином відбувається ця реставрація, чи дійсно вона не веде до руйнування культурної спадщини кримсько-татарського народу. Це запрошувати міжнародні організації, оскільки очевидно, що в Криму будь-які спроби громадського моніторингового контролю зіштовхуються з політичною реакцією і неоднозначною суспільною реакцією. Принаймні, все це є результатом того, що відбулося у 2014 року. Власне кажучи, питання про територіальні зміни в Україні може вирішувати тільки всеукраїнський референдум згідно з 73 статті Конституції України. Проте 2014 року Російська Федерація анексувала український Крим і провела там демонстративний і показовий для російського глядача так званий референдум. Це стало першим випадком силової зміни кордонів Європи після 1945 року. От, пане Руслане, якими фактами для вас запам'ятався референдум 2014 року у Криму?
Знаєте, це дуже складні буремні події. Запам'ятався передусім високою соціальною агресією, як в Криму, так і в Києві. І запам'ятався відсутністю будь-якого діалогу. Я все ж таки вважаю, що зберегти Крим у складі України були в нас чудові шанси. Але і ситуація з Кримом, анексією Криму – це банкрутство політиків, які не змогли організувати ефективний діалог. Тобто з регіональними, з кримськими елітами, проросійськими кримськими елітами. Я думаю, що от соціальна агресія, відсутність діалогу, руйнування і слабкість української держави, які на той момент, ну давайте чесно казати, майже не було. Вона знаходиться в такому зародишному стані абсолютно. І от, ну, мабуть, це найбільше мене запам'яталося з 2014 року, але я вважаю, що насправді нам не потрібно посипати голову попелом, необхідно шукати конструктивні позиції, які допоможуть до реальному відновленню Криму в складі України. Сьогодні це має бути наполягання на роботі уповноваженого з прав людини України в Криму. Це має бути наполягання на відновленні повноцінних умов для функціонування українських медіа в Криму. Це два перші кроки, на яких ми маємо сьогодні стояти. Натомість, мені здається, ми маємо запропонувати керівництву де-факто в Криму, можливо, якісь елементи економічної деблокади, транспортної деблокади. Тобто потрібно вести діалог про реальне відновлення впливу України в Криму. А з часом, я думаю, і громадська думка в Криму теж буде змінюватися. І на боці України будуть не лише кримські татари, але й інші кримчани. Але треба послідовна робота. Якщо цього не буде, цієї системної роботи, Крим все буде далі і далі ізольовуватись, на жаль, від України. Будуть виростати покоління, які нічого не знають про Україну. Пане Руслане, у нас менше хвилини залишається до того часу, як ми підемо на перерву, але хотіла б у вас попросити зазначити, скільки міжнародних правових актів порушила Російська Федерація, коли їх можна якось перерахувати? От, власне, коли вона анексувала? Я не юрист, на жаль, цього не порахую, але знову ж таки, є красиві відповіді, а є чесні відповіді. Красиві відповіді, що Росія порушила все, що можна і не можна. Чесні відповіді, на жаль, таких прецедентів в сучасній історії ХХ століття десятки. Тобто, починаючи від створення незалежної держави Косово, закінчуючи руйнуванням Берлінського муру і іншими численними анексіями. Світ сильних сьогодні, і наша проблема була в тому, що ми були недостатньо сильні, щоб зберегти Крим в своєму складі. Повернемось до обговорення цієї теми за кілька хвилин. Наразі передаю слово своїй колезі з новинами з Амани, Христина Стець. За кілька секунд. Залишайтесь з нами.